Українські війська займають активну оборону. Українські війська дійсно підвищують рівень свого професіоналізму. Ми готуємо нову хвилю мобілізації, і вона власне пов'язана з тим, щоб підготувати якісний резерв. І відповідно, після кожного так званого гуманітарного конвою, ми бачимо, що ситуація погіршується. Росія, бойовики, яких вони підтримали, не може втримати ситуацію, і тому вони відправляють нову зброю, нових людей, нові професійні війська і для того, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб розширити зону АТО. Ну і власне, я думаю, що від початку вони мали набагато більш грандіозніші плани. Я думаю, що вони хотіли просто по суходолу проходження до Криму. Ось, але слава Богу, українська армія стримує це. Ну, ми бачимо, що жодні домовленості не виконуються, і Росія наступає, тому ми очікуємо на краще. Це новий етап російської агресії. Те, що було в серпні місяці, тільки ми до того тоді були менш готові, ніж зараз. Ми були менш готові, але цей удар, я думаю, є ще більш активним, тому що вони, ну, теж працює їх розвідка, і вони розуміють, що і наш професіоналізм виріс, і наше оснащення наших військ виросло, тому вони будуть дестабілізовувати ситуацію і в подальшому, і в цьому контексті те, що ми можемо зробити, це, звичайно, це санкції, та, яких ми очікуємо від Заходу, це дипломатія, посилення санкцій. І ми вже чули навіть заяви європейських політиків, що рубль стане неконвертованою валютою. Це вже є дуже серйозною санкцією. Але разом з дипломатичним вирішенням, намаганням вирішити цей конфлікт разом з посиленням санкцій, безумовно, ми маємо бути готові до гіршого, хоча, ну, звичайно, хочеться, дай Бог, розраховувати на... Гіршого ви маєте на увазі не зараз. Ми бачимо зараз, що ситуація дестабілізовується. Вона дестабілізовується не тільки в зоні АТО. Напади на волонтерів, на волонтерські пункти, взриви в Запоріжжі, в Харкові, залякування постійно людей, різна неправдива інформація, яка кидається через інтернет.